Молодіжний центр «Кома» запрацював у Кропивницькому. Його відкрили на базі обласного центру дитячої та юнацької творчості. Простір організували завдяки підтримці міжнародних партнерів. Такі проекти і такі центри дуже важливим є для того, щоб була платформа, де молодь може прийти і поділитися своїми думками, потребами, і для того, щоб ці потреби були почуті, і щоб молодь була повноцінним учасником тих програм, які відбуваються в області. Це молодіжний центр регіонального рівня, і він покликаний, його зусилля, створювати нові форми опитування для молоді, цікавитися, як розбудовувати молодіжну політику, тобто це має бути максимально відкрите, френдлі таке місце для всіх молодих людей. Центр оснащений меблями, професійним технічним обладнанням. Відтак тут можна організовувати навчання, тренінги та культурні заходи. У просторі є коворкінг-зона, де можна працювати чи долучатися до навчання онлайн. Усі заходи безоплатні. Координатори центру допомагають реалізувати будь-які ініціативи, що їх пропонують молоді люди регіону. Нас молодь запропонувала хоча б раз на тиждень збиратися грати в мафію, і тепер кожної середи ми граємо в мафію. Тепер плануємо виділити ще один вечір для того, щоб грати в настольні ігри, у нас їх багато. Молоді не вистачає трошечки гумору, тому ми вже зробили пілотний вечір, вечір скучного гумору, проект називається. Руслана Сушко – одна з тих, хто долучився до створення простору. Дівчина цікавиться блогінгом та журналістикою. У центрі знайшла однодумців. Планує реалізувати свої проєкти на базі простору «Кома». Я можу тут прийти і почитати книгу, і познайомитися з різними новими людьми, і займатися тим, чим я хочу займатися, і чим я не мала можливості займатися раніше. Навіть банально, коли нам треба було зняти якесь відео, ми знімали на фоні якоїсь стінки, на звичайний свій телефон, а тут все-таки у нас є і купа локацій, і камери. Під час заходу координатори центру підписали меморандум про співпрацю з керівниками регіону. Близько 27 тисяч дітей приїхали до нас на Кіровоградщину. Ми щиро вітаємо, зустрічаємо всі ініціативи, супроводжуємо, долучаємося до них, щоб спільно вирішувати всі значимі і знакові програми. Програми для людей, програми для розвитку, для молоді. Подібні молодіжні центри організовують ще у трьох громадах області, а саме в Бобринці, Олександрії та Новоукраїнці. Вони запрацюють уже в квітні. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.